Токсичні викиди в Криму могли спричинити російські військові. Таке вдалося з'ясувати українській розвідці. Російські армійці на тренуваннях обстріляли відстійники відходів титанового та содового заводів. І тепер окупаційна влада намагається приховати це. Так само, як і реальні масштаби екологічної проблеми. Тим часом у самому Армянську триває евакуація. В місті паніка. Докладніше далі. Їм дали годину на збори, наказали взяти найнеобхідніше. А тоді почалося нескінченні черги автобусів. На них з Армянська в санаторії повезли близько 2,5 тисяч дітей. Діти боліють, у дітей з'являється сип, ожоги в носу, горло, першення, діти втрачають сознання, високі температури. Дітей з Армянська вивозили до пізньої ночі. Вже зранку вулиці неначе вимерли. Дерева голі, трава вигоріла, а люди без зайвої потреби на вулицю намагаються не виходити. Виброси були, і кислота була, і сера літала. Ну, такого, що у нас ніколи не було. На сьогоднішній день результатів експертизи у людей немає. Немає, просто куди не дзвони. Чим доводиться дихати і що за речовина вкриває предмети довкола і палить рослини, люди не знають. Офіційним заявам окупантів, що загрози здоров'ю нібито немає, не вірять. Тому і рятуються, хто як може. Ну, ми п'ємо по вечорам, кожен день, по 2-3 літри молока. А ще буквально змітають з прилавків аптек, респіратори і медичні маски. Вистачає не всім. Масок немає, поки наличі. Сьогодні всі продали. Обыкновенные маски из аптек пропали еще 2 дня назад. По моей информации, которая сейчас у меня имеется, их никто запасы не пополнял. То же самое касается средств противоаллергических, вот этих антигистаминных и абсорбентов. Завод «Титан», який і труїть людей в Армянську та сусідніх селах, відсьогодні не працює. Поки що основною причиною лиха був наполовину висохлий кислотний відстійник, випари від якого розносить околицями. Та нині українській розвідці вдалося з'ясувати ще дещо. Людям навмисно не кажуть, що сталося насправді, щоб зняти відповідальність з російських військових. Зокрема, 13-19 серпня цього року в ході тренування з перекриття адміністративного кордону з Херсонською областю підрозділи Збройних сил Росії проводили стрільби в районах розташування відстійників відходів хімічного виробництва титанового та содового заводів. І внаслідок влучань снарядів зазначені об'єкти були пошкоджені, що призвело до суттєвого погіршення екологічної обстановки на всій півночі окупованого Криму. На додачу, екологічна катастрофа може стати ще одним важелем репресій на півострові, щоб змусити кримців, зокрема і кримських татар, покинути свої домівки, вважає голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Необхідне звернення української держави, зокрема МЗС, до організації по боротьбі з хімічною зброєю, щоб вони здійснили моніторинг ситуації. Українська держава в цій ситуації має здійснити все для того, щоб припинити діяльність, створити умови для повного припинення діяльності кримського «Титану». Поки що про хімічні викиди в окупованому Криму Офіс українського омбудсмена повідомив ООН, Всесвітню організацію охорони здоров'я, Червоний Хрест і Організацію з безпеки і співробітництва в Європі. Очікують, що бодай там зможуть якось вплинути на окупантів. Звернулися і до прокуратури Криму, щоб там змогли порушити кримінальну справу стосовно причетних до екологічного лиха. Олег Борисов, Анна Макаренко, Заман, АТР.